голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка, якого підозрюють в отриманні хабара, не візьмуть під варту і не збільшать розмір застави. Судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду залишили без змін вирок першої інстанції. Про це розповів адвокат Михайла Головка Олександр Тананакін. Нагадаю, за Михайла Головка внесли заставу 805 200 гривень, і він вийшов з-під варти. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Артем Стельмах не погодився з рішенням суду і подав апеляційну скаргу. Вперше її мали розглядати 6 липня, але засідання перенесли на сьогодні. Михайло Головко був проти відеозйомки Суспільного в залі суду, а прокурор не заперечував. Колегія суддів дозволила знімати засідання. У суді Артем Стельмах хотів збільшити розмір застави до 13 мільйонів гривень. На його думку, сума попередньої застави замала. Адвокат Олександр Тананакін подав зустрічну апеляцію, якою просив у суду не застосовувати жодних запобіжних заходів. За його словами, Михайло Головко дотримується всього, що йому затвердив суд першої інстанції. Я не знаю мотивації провокації дії здійснені паном Ярмоленком. Чому він так поступив? Тому що я ніколи в нього нічого не вимагав, я ніколи ніяких умов йому не ставив, і я ніяких хабарів ніколи не брав. І це я вам говорю сьогодні на суді і можу не за це відповідати. Розглянувши апеляції сторін, суд залишив рішення без змін. Про застосування до Головка Михайла Євсевича запобіжного заходу від тримання під вартою залишити без змін апеляційні скарги прокурора та захисника без задоволення. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та не підлягає оскарженню. Нагадаю, Михайла Головка та двох заступників голови Тернопільської обласної військової адміністрації підозрюють у вимаганні й отриманні хабара понад 2 мільйони гривень від підприємця. Про це йдеться на офіційних ресурсах Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Прокурор антикорупційної прокуратури Артем Стельмах розповів Суспільному, що попередньо кваліфікують цю справу за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років. Трьом підозрюваним у цій справі обрали однакову заставу – 805 200 гривень. Вони її внесли та вийшли з-під варти.